Доброго дня, брати та сестри. З вами мандруючий Мононах, брат Єгор з міста Сокиряни Чернівецької області. Благовіщення сьогодні, свято велике. А я продовжую хресний хід. Так, відроджую традицію, яка була здавна, сивої давнини на північній Бесарабії, Сокирянах, Сокирянщині. Ходити з ікони, ходити з хрестом по вулицям міста, по вулицям сіл, по вулицям північної Бесарабії. І молитися, так, молитися Богу, щоб врятував нас. Але ви знаєте, хочу сказати, сьогодні, коли я йду з іконою по місту Сокиряни, обходжу все місто, всі вулиці, реакція різна. Хтось хреститься, хтось просто дивиться, а хтось посміхається, комусь весело. Різна реакція, але знаєте, що саме страшно? Страшно те, що коли я йду, йдуть школярі і питають, а що це таке? Уявляєте, школярі величенькі вже, під 10 клас, 9, 8 клас, вони питаються, а що ви несете в руках? Вони навіть не знають слова ікона. Діти сокирянські не знають слова ікона. Вам не страшно? Ви кажете про якусь віру? Коли діти в 9-му, 8-му класі не знають слова ікона, вони питають, а що ви несете в руках? Я кажу, ікона, розказую їм, що я несу. Як ви виховуєте, батьки, сокирянці, рідні, дорогі, як ви виховуєте своїх дітей, коли вони не знають слово ікона, не знають, що це таке? Я вже не кажу про вчителів в школах. Їм важливо 150 гривень за годину репетиторства, так? А віра ікона? А для чого? Хай діти виростають без манкуртами, без віри, без батьківщини, без України, без Бога серця. Страшно, страшно. Війна, гинуть хлопці, ховають в місті Сокиряни хлопців. Молюся на колінах за них. І діти не знають, що таке ікона. Содом і Гомора, що буде далі, не знаю. Ходжу з іконою по місту. Роблю хресний хід і молюся. А далі все в руках Божих.